Друзі, продовжую з вами ділитися своїми авторськими рецептами. І сьогодні в нас на черзі неймовірний в розрізі і за смаком пісний кекс «Три стихії». Апельсиновий сік, мак та горіхи огорнуті в пісну глянцеву глазур. У великій мисці змішуємо теплий апельсиновий сік з цукром, сіллю та олією. Перемішуємо доти, доки цукор не розчиниться. Борошно змішуємо з розпушувачем. На таку кількість борошна 10 грамів розпушувача – цілком нормальна кількість. Адже в нас в рецепті випічка, яка містить і цукор, і солод від апельсинового соку. Тепер поступово всипаємо просіяне борошно з розпушувачем і починаємо вимішувати тісто. За консистенцією воно має бути як добре густа сметана. Розмішуємо ретельно, аби ніде не було жодних грудочок. Тісто не має стікати з ложки миттєво, скоріше ліниво вимальовувати візерунки. Ділимо саме наше тісто порівну на дві частини. До однієї всипаємо сухий мак, це дуже суттєво, а другу змішуємо із попередньо підсмаженими і подрібненими грецькими горіхами. Таке поєднання текстур хрусткого маку та коричневих підсмажених горіхів разом із апельсиновим соком дасть дуже багатий та насичений смак. Мак дуже легкий і дрібний, він рівномірно розподіляється по всій масі тіста і майже ніколи не осідає. Тож макове тісто ми будемо викладати у форму для випічки першим, і воно створить стабільну основу. Виклали тісто з маком і пробуємо розрівняти ложкою по дні форми. Тепер беремо 2 столові ложки какао і створюємо отакий шоколадний темний прошарок. Просіюємо какао через ситечко. Далі викладаємо горіхове тісто. Горіхи додадуть приємного хрускоту, що дуже круто буде контрастувати з ніжним м'якушем кексу та дрібним маком. Тепер дуже обережно, аби тісто не змішувалось із какао, розрівнюємо по поверхні і його. І ось у нас з вами готується не просто кекс, а цілий кулінарний шедевр, де кожен прошарок має свій настрій. Випікаємо 45 хвилин при 180 градусів до сухої шпажки. І ось вона, ось ця славнозвісна тріщинка. Погляньте, яка чудова художня лінія із какао в нас з вами вималювалася. Хочу, друзі, ще підказати маленьку пораду. Оскільки пісна випічка потребує особливого підходу, і ви бачите, що у вашій духовці верх кексу уже
гарно підрум'янився, а всередині кекс ще вологий, просто накрийте форму зверху шматком пергаменту або фольги. Це зупинить пряме припалювання кексу зверху, але дозволить всередині пропектися. Ми ж тим часом приготуємо з вами шоколадно-глянцеву глазур, яка буде схожа на дорогий якісний шоколад і не кришитиметься при нарізанні. Готується вона дуже просто. Сухі інгредієнти змішуємо в сотейнику. Додаємо воду та олію. Розмішуємо, аби не було знову ж таки грудочок. І ставимо на мінімальний вогонь, постійно помішуючи. Доводимо до кипіння. Кип'ятити довго ми не будемо. Є ще один екстра швидкий варіант приготування такої глазурі, де сухі інгредієнти змішуємо з олією і заливаємо окропом. Тоді помішуємо, вона починає гуснути і ми поливаємо нею випічку. Але оцей варіант з проварюванням мені до вподоби більше. Знімаємо з вогню і даємо постояти 5 хвилин, але будьте уважні. Вона починає гуснути прямо на очах. І тепер можемо покривати кекс оцією глянцевою шоколадною пісною глазур'ю. Вона мені дуже подобається. До речі, вона ще й смачна. Я покриваю кекс глазур'ю повністю. Так як вона чудово застигає, залишаю її на ніч і уже зранку буду далі дивитися, що з нею робити, прикрашати чи залишати так. Погляньте, який результат. Це наче справді дорогий якісний шоколад розтопили і полили кекс. Чорні брови, карії очі, темні, як нічка, ясні, як день. Це наче про наш сьогоднішній кекс, який зверху темний, мов та ніч, а всередині ясний та караокий, як день. Ось він, кекс, який вмістив в себе 3 настрої, 3 стихії. Глазур ідеально застигла. Погляньте, вона зовсім не липне до пальців. А далі роблю простий художній візерунок. Одну сторону засипаю цукровою пудрою, а іншу сторону посипаю какао. І ось вже наш кекс готовий. Мені вже з нетерпінням хочеться його розрізати і подивитися, який же він всередині. А ще можна посипати маком, а чи тими ж самими горіхами, кокосовою стружкою або навіть висушеними дольками апельсина. Розрізаємо і глянемо, який же ж там візерунок і яка структура. Друзі, це нереально. Це справді, наче хтось пензликом промалював шоколадну лінію і залишив її в випічці. А наша помадка, погляньте, вона зовсім не липне до ножа. І багато хто взагалі не вірить, що на воді та олії можна отримати такий розкішний результат. Але цей рецепт – це справжня знахідка для тих, хто цінує і смак, і глянець. Такий кекс просто зобов'язаний стати зіркою вашого сімейного архіву. А з вами була Кухня як релакс. Діліться в коментарях своїми враженнями та чекайте мене з наступними відеорецептами. До нових зустрічей!